Рожевий цвіт сакури в Ужгороді вже зібрав тисячі туристів. Помилуватися деревами приїздять звідусіль. На вулицях біля японських вишень черги за фото. Полюють на вдалий рожевий пейзаж і художники. В Японії японці сидять, спостерігають за сакурою, як за миттєвостю життя. Яка квітне, краса, падає і немає. В принципі, порожнє дерево, яке нічого не значить. А ми тут бігаємо, суетимося, мимо цього, малюємо і часто не знаємо, навіщо. Можливо, просто варто, не знаю, думати, якусь знайти, захопити. Якщо вдасться, дасть Бог передати. Та й все. В пік цвітіння сакур художники області збираються вже на традиційний пленер. Цьогоріч приїхало до Ужгороду понад 20 митців. Художники розповідають, це чудова нагода познайомитися та набратися певного досвіду. У нас цікава програма. Ми побували в музеї Бокшая, на виставці Василя Мовчка. Дуже цікава виставка, рекомендую всім відвідати. Ну, зараз у нас така практична частина. От, ми працюємо під відкритим небом, ділимось досвідом. Протягом дня відвідали галереї, поспілкувалися на мистецьку тему, провели дискусію на тему сучасного мистецтва. Продовжуємо традиції, започатковані ще будинком народної творчості на початку 50-х років. Спочатку 50-х років. Пленер проводиться вже кілька років поспіль. Залучаємо до пленеру, як правило, митців-аматорів, самодіяльних митців і за участі професіоналів. Мета цього пленеру – навести творчі контакти між митцями. У такий пленер у пік цвітіння японської вишні, кажуть, чудова нагода поповнити колекцію сакурових пейзажів. У художника з Валяви Віталія Дороша це вже, мабуть, п'ята картина з сакурою. Буду малювати в стилі більше імпресіонізм, що мене вразило, то і намалюю. Наш край, якби Закарпаття, дуже славиться сакурами, Мукачево, Ужгород. Ну, то ми, відповідно, от приїхали із Валяви, щоб помалювати обласний центр і гордість Закарпаття. Завершили зустріч обговоренням з досвідченими митцями краю роботи, виконані у день пленеру. Художники кажуть, зустріч прийшла плідно, тож обіцяють незабаром зібратися знову.